У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Найбільше слава Божу, честь пречисту Діви Марії, хресна дорога, в намірінні довгоочікуваного миру для нашого краю, ласку Божу милосердя для нашого краю, ласку Божого захисту, опіки Святого Архистратига Михаїла для кожного воїна, який захищає наш край, ласку допомоги у знайденні безвісти пропавших воїнів, ласку звільнення з полону полонених військових і цивільних священників, також ласку оздоровлення для хворих, терплячих, вмираючих, немічних, опущених, особливо воїнів, які понесли різного роду докаліста під час воєнних дій. Молимось і благаємо і у Христіна Ісуса, терплячого, молимо о ласку навернення, опам'ятання бідних закам'янілих грішників, особливо ворогів нашої батьківщини. Молимось за ворогів католицької церкви, молимось за наших особистих неприятелів, молимось за мир і спокій в кожній нашій родині. Дякуємо Богу за прожитий час Святого Великого Посту. Просимо і молимо у Його святу ласку і опіку, щоб ми під Божою опіку провели в розваженні над ціллю свого життя, над тими муками, терпіннями, які Спаситель переживає. Сьогодні середа, також розважаємо над тим, як Юда, один із 12 апостолів, зрадив Ісуса. Молимо і благаємо, щоб ніколи жоден із нас не допустився зради в своєму житті, в подружньому житті, в духовному житті. Благаємо Тебе, Господи, дай нам цієї ласки. Господи Ісусе, ми прагнемо прийти слідами Твоєї остатньої дороги на землі. Вона закінчилась на дереві Христа, але її справжнім завершенням було воскресіння. Дозволь нам іти слідом за Тобою, щоб ця хресна дорога викорбувалася в нашій душі, щоб ми, пізнавши свою любов, що привела Тебе на хрест, запалала любов'ю до Тебе і виконали Твою волю в нашому житті, якою є хрест, що Ти даєш для кожного із нас. Сад Гециманський нічкою вкрився і одягнувся в траурний плащ, слухав уважно, як Господь молився, чув він зітхання і жалісний плащ, слухав уважно, як Господь молився, чув він зітхання і жалісний плащ. Стація перша. Ісуса засуджують на хресну смерть. Слава страстям Твоїм! Ти стоїш перед людським судом, перед судом, що тремтить за свою владу, за свою кар'єру Пилата, та на смерть видає тебе воля Твого Небесного Отця, який так полюбив світ, що дав свого Сина Народного. Пилат говорить: «Підеш на хрест, але Отець сказав ще тобі це раніше, на що ти відповів: ось іду, щоб виконати, Боже, Твою святу волю. Отче наш». О Марії, Тебе прошу, претерпіви за нас страсти. Сад Гециманський вкрився імлою і перед бурею вмить занімів. Бачимо чашу із кров'ю святою, Юдину зраду, насильство катів,
чашу із кров'ю святою, юдину зраду насильства катів. Стація друга. Ісус бере на себе важкий хрест. Вони приготували колоду і поклали її на зболілі рамена Спасителя. Це приготували люди, які мусили виконувати вирок римського префекта. Та ми знаємо, що значною мірою цю колоду Твого Христа кожен із нас особисто вкладає на Твої плечі. Чи це через наші гріхи вона була такою важкою? Це через наші гріхи Ти взяв цей тягар на свої рамена і зробив це зі смиренням? Вчини наш, любий Ісусе, коли ми нестимо свого щоденного Христа, щоб ми пам'ятали, що Ти дав нам приклад, щоб ми витривало йшли зі Святим Христом до кінця. Отче наш, о Марії, Тебе прошу, претерпів за нас страсти. Сад Гециманський пізнав свого Бога, що свої руки до неба підняв, з трепетом серця вливалась тривога, морок і жах душу проймав. З трепетом серця вливалась тривога, морок і жах душу проймав. Стація третя. Ісус перший раз падає під тягарем Христа. Ісусе, фізичне виснаження і тягар Христової колоди звалюють Тебе на землю. Це не лише тягар Христа, це також важкі наші гріхи, наш непослух волі Твого Святого Отця. Тому цей хрест, який Ти несеш, вірний Тій волі, так Тебе пригнітить. Вчини, щоб ми навчилися шукати волі Божого Отця, щоб, виконуючи її свято, ми ставали щораз ревнішими і добрими дітьми Божими. Дай нам ласку бути добрими дітьми Божими. Не дозволь, щоб ми коли-небудь впали і не вставали з гріха. Отче наш! Своє спасіння, но ізбави нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь. О Марії, Тебе прошу, претерпів за нас страсти. Коли на хрест готовився Ти, Ісусе, і в заграді Ти молився, Ісусе,
Дева, пречиста мати, страдальна, жалісно ридала. Дева, пречиста мати, страдальна, жалісно ридала. Стація четверта. Ісус зустрічає на хрестній дорозі свою многострадальну матір. Біля дороги стояла мати. Ми так рідко зустрічаємо її під час своїх подорожей дорогами Галилеї та Юдеї. Вона була така непомітна, коли тебе, Ісусе, оточувала юрба, коли хотіли тебе вчинити царем, і її не було на тій дорозі, коли тобі співали «Осанна», але вона є на хресній дорозі, бо це є твоя мати. Мати, яку з висоти Христа ти вчинив нашою матір'ю, тому ми віруємо, що вона завжди буде на нашій хресній дорозі. Коли матимемо радісний настрій і співаючи «Осанна», мабуть, не будемо надто багато думати про неї, але знаємо, що вона не образиться, вона завжди прийде з допомогою, щоб супроводжувати нас щоденною нашою хресною дорогою. Отче наш! О Марії, тебе прошу. Претерпів за нас страсти. За душі моє засмічений буряном гліха закосичений. Пробудись, душе, подивись навкруг, де ти спиш, душе, що в твоїм саду. Пробудись, душе, подивись навкруг, де ти спиш, душе, що в твоїй саду. Стація п'ята. Симеон Скіреней допомагає Ісусу віддвигати важкий хрест. Він не хотів. Він шукав відмовок. Намагався викрутитись, але його змусили і переклали на нього великий хрест Спасителя. Ми також часто хочемо втекти від Твого Христа, Господи. Тобі також іноді доводиться змушувати кожного із нас йти хресною дорогою, хоч ми і вирушаємо разом з Тобою, та дуже часто щезаємо, відрікаємо з Христа. Вчини, щоб нас не треба було примушувати брати Твій святий хрест і наш хрест, щоб він був для нас завжди радістю. Хай хрест, який нам доводиться нести з Тобою, ніколи не загасить цю радість. Отче наш!
О Марія, тебе прошу. Претерпів за нас страсти. А в твоєму саду росли лілії, поморозив їх страхи мої. Пробудись, душе, подивись навкруг, де ти спиш, душе, що в твоїм саду. Пробудись, душе, подивись навкруг, де ти спиш, душе, що в твоїм саду. Стація шоста, Свята Вероніка, обтирає найсвятіше обличчя Спасителя. Коли інші підвели, коли тебе оточував ворожий натовп, коли довкола ти бачив лише стиснуті кулаки, і коли з цього натовпу на тебе почали плювати, вона продерлася крізь ланцюг вояків. Вона прийшла, щоб тобі допомогти. Традиція говорить, що на її хустині ти залишив відбиток свого страждального обличчя. Ми також мусимо тобі допомогти, адже ти йдеш у стількох наших стражданнях, з наших стражденних братів, які зазнають різних знущань. Ти йдеш їхньою та своєю хресною дорогою. Тому треба, щоб завдяки щоденній діяльній любові твоє обличчя вдивлялося і відбивалося в кожній нашій душі. Допоможи нам невтомно виявляти свою любов до наших ближніх і до вічності правдивого Бога. Отче наш! О Марію, тебе прошу. Претерпів за нас страсти. О предвічний Боже, відколи жию, я тебе гнівити не перестаю. Я тебе гнівити не перестаю, жалую і каюсь за гріхи мої, Боже милосердний, опрости мені. Боже милосердний, опрости мені. Стація сьома, Ісус другий раз падає під тягарем Христа. Ось уже вдруге, ти лежиш у земному поросі. Ти лежиш, бо ми знову звалили тебе на тебе свої гріхи, млявість у пошуках твоєї волі. Ми тебе звалили, бо нам не хотілося представляти твоє плече, своє плече під хрест, який ти нам даєш. Тому ти падаєш, падаєш важче, болісніше, докладаєш більше зусиль, щоб підвестися, та все ж підводишся.
Дозволь нам затриматись біля кожного Твого падіння, щоб не впасти самому. Отче наш. О, Марія, тебе прошу. Притерпів за нас страсти. О, милий Ісусе, ти чуєш мене, нехай моє серце твій голос торкне. Стою на коліна, благаю слізьми, Ісусе, молитву мою ти прийми. Стою на коліна, благаю слізьми, Ісусе, молитву мою ти прийми. Восьма стація. Ісус потішає єрусалимських невіст, що плачуть. Слава страстям твоїм. Вони вийшли тобі на зустріч, і не маючи змоги щось зробити, плакали, щоб дати зрозуміти, що вони з тобою. Мені ж так важко плакати з жалю. Ісусе, ти виснажений, пригноблений, ідеш з останніх сил. Однак звертаєшся до них, щоб утішити. Скільки разів мені втомленому, та все ж не так, як ти на хресній дорозі. Важко було стриматися від злих, непривітливих слів, навіть до тих, що хотіли подати мені руку. Дуже часто, коли доводиться страждати, я нестерпний. Навчи, як забувати про свої страждання, щоб промовити добре слово ближньому, бо таким способом я також мушу допомагати тобі на хресній дорозі. Отче наш! О, Марія, тебе прошу. На Ісуса не ношу своїм серці і душі. Претерпів я за нас страсти. Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. Я немічний грішний, блукаю під тьмі. Настав мене Боже на своїм путі. Прийди, милий Боже, мене порятуй з безодні страшної, мій голос почуй. Прийди, милий Боже, мене порятуй
сотні страшної, мій голос почуй. Дев'ята стація. Ісус падає втретє. Слава страстям Твоїм, довготерпінню Твоєму, Господи. Я впав і підвівся, і я обіцяв, що вже ніколи більше, та все таке, я знову впав. Своїм новим подіям я звалив тебе колодою Христа на землю. Ти падаєш, щоб не дивитися на мене згори, коли я лежу. Ти падаєш, щоб цим падінням знищити мій новий гріх, який я вчинив після багатьох запевнень і постанов. Ти хочеш його знищити і ще раз мене навчити, що треба вставати. Навчи мене, щоб твоє милосердя безмежне, і підводитися так, щоб я більше не помножував твоїх страждань і терпінь, Отче наш. Наша, якось і ми оставляємо душу, і не веде нас свою О, Маріє, тебе прошу. Претерпіви за нас страсти. Ти дав мені, Боже, життя і тепло, а я у відплату несу тобі зло. Молюся, благаю, помилуй, прости, терпінні дай силу всі хрест донести. Молюся, помилуй, благаю, прости, терпінні дай силу всі хрест донести. Десята стація. З Ісуса знімають одяг страстям Твоїм. Вони не залишили Тобі нічого. Зняли з Тебе все, що Ти мав на собі. Ти хотів виявити свою богість, а мені так важко відмовитися навіть від дріб'язкової речі. Я так боюся, що мені цього дуже бракуватиме. Я боюся обмеження, браку, а ти весь сповнений гіркоти. Навчи мене бути вбогим твоєю богістю, що дозволяє осягнути Бога. Навчи мене приносити жертви і водночас не сумувати через це. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє. Веси і на землі, хліб наш насущний даш нам днес, і остав нам долги наші, якоже і ми оставляємо довгу на наш, і не веди нас в порізнішенні, но ізбави нас від зла, амінь. Богородице, Діво, радуйся, оберегання Марії, Господь з тобою, благословенна ти жена, і о, Маріє, тебе прошу. Претерпів за нас страсти.
Ти крітий барвисті в садах посади, ніхто ще мене так, як ти не любив, а я непокірний, ще досі грішу. Прости мене, Боже, помилуй, прошу, а я непокірний, і досі грішу. Прости мене, Боже, помилуй, прошу. 11-та стація. Ісуса прибивають до Христа. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Розпочинається останній акт жертви приношення. Тебе кладуть на вівтар Христа. На це жертвення Тебе видав Отець, щоб завдяки Йому зберегти всіх нас. Прибити цвяхами до Христа, Ти є викупом за наші гріхи. Я знаю, що можу бути з Тобою, якщо дозволю, щоб мене прибили до Христа мого покликання. Навчи мене підкорятися волі Отця. Навчи мене піддавати своє тіло розпинанню, щоб я вірно виконав волю Бога. Допоможи мені витривало йти дорогою мого покликання. Отче наш, іже єси, да святиться ім'я. О Марії, Тебе прошу, на Ісуса ненашу в своїм серці і душі, претерпіві за нас страсти. Ісус Христе, Сине Божий, помилуй нас. Прости мені, Боже, за те, що не раз Тебе забував я у ранішній час, коли Ти на землю тепло посилав, добром і любов'ю мене зігрівав. Коли Ти на землю тепло посилав, добром і любов'ю мене зігрівав. 12-та стація. Ісус помирає на хресті. Слава Христям Твоїм, слава Доготерпінні Твоєму, Господи. Важке було те конання, важкі були ті години, Христе, і велике це було діло. Тому треба, щоб я на все своє життя і на всі його цінності дивився крізь призму Твого Христа. Нехай Він завжди буде в моїх думках, в моїх прагненнях. Нехай Він невпинно супроводжує мене, бо Твій хрест – це вияв найбільшої любові Отця і Твоєї любові, Ісусе. Це ключ мого спасіння. Дозволь мені вдивлятися в Тебе. Дозволь вдивлятися в своє серце, що конає на хресті. Щоб мої думки та прагнення були співзвучні з Твоїми думками, Твоїми прагненнями, які Ти голосно промовив одним словом – прагну. Нехай мої прагнення будуть згідні з Твоїми прагненнями. Отче наш, Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, як вона на небесі і
Марії, тебе прошу. Претерпіви за нас страсти. Простіше без тебе проводжу я дні, а ти не лишав мене навіть у сні. Прийди, милий Боже, життя моє справ. Прости, що грішив я, а ти все прощав. Прийди, милий Боже, життя моє справ. Прости, що грішив я, а ти все прощав. Стація 13. Спасителя знімають з хреста. Слава страстям твоїм, слава довготерпінню твоєму. Треба, щоб я придивився до твого тіла, до тих ран, Ісусе, до твоєї крові, щоб я побачив, яка є ціна мого спасіння. А коли мені доводиться принести якусь жертву, щось вистраждати, то чому мені так важко? Чому я в такий момент забуваю про твою ціну, про ту ціну мого спасіння, яку я мав бачити на твоєму мертвому тілі? Чому я забуваю про цю ціну, вчини, що вона була у мене перед очима? Отче наш, о Марії, тебе прошу. Претерпіви за нас страсти. О Боже, ти сина на муки послав, щоб він моє серце з гріхи врятував. Спасителю Боже, почуй голос мій, прости тебе молю, молитві мої. Спасителю Боже, почуй голос мій, прости тебе молю, молитві мої. 14 стація. Спасителя світу вкладають до гробу. Слава страстям твоїм, слава довготерпінню твоєму, Господи. На світі дуже багато могил. Така є наша реальність. Пізнаючи стародавню культуру, археологи досліджують могили. Адже поховання так тісно зрослися з людською долею на цій землі. Всі ці могили були в трагедії людини, як би не та єдина, що показує світло виходу. Вчини, щоб, думаючи про свою могилу, я думав про твій гріб, і щоб завдяки цьому
Мій гріб також сповнився надією і світлом. Отче наш, Господь з тобою, благословенна і благословен. О Марія, тебе прошу, претерпів і за нас страсти. Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Коли не раз придавить хрест, коли заплачеш, мов дитя, не нарікай, а лиш промов, да буде твоя, твоя, не нарікай, а лиш промов, да буде твоя, твоя, не нарікай, а лиш промов, да буде воля твоя. Закінчення. Ісус Христос цілковито підкорився Божій волі. Він страждав і помер на хресті задля спасіння людини. Це спасіння було волею Отця, а Ісус повністю її прийняв. Ісусова мука і смерть були частиною спасенної волі Отця і привели Його до воскресіння та вічної слави. Ісусе, Вчителю, навчай мене в школі Твого Христа відкривати правду про волю Отця, якою є моє спасіння, моє вічне життя в небі. Намірення Святійшого Отця за мир цілому світі. Отче наш, іже єси на небесі, та святе Слава Отцю і Сину і Святому Духу.